Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини із Запорібріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. 28 серпня в будівлі суду Зельвецького району розпочнеться судовий процес щодо Віктора Ламеко, підприємця з Зельви. Його обвинувачують за двома статтями карного кодексу частиною 2 статті 367, звинувачення в наклепі на адресу Лукашенка та частиною 2 статті 368 образа Лукашенка. Інформує видання Вясна. Ламеко був затриманий 29 березня. Під час затримання його жорстоко побили. Спочатку. Му пред'явили обвинувачення за адміністративною статтею 19.11 Коап РБ розповсюдження екстремістських матеріалів. Однак, навіть не випустивши ламеку з приміщення суду, правоохоронці знову його затримали і знову ж за тією статтею. Згодом під час його перебування в слідчому ізоляторі було складено ще один протокол. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. І з часом стало відомо, що на Ламеку було вже пред'явлено обвинувачення за уголовними статтями. Під час його утримання в СІЗО сталася трагедія. Померла його мати, як зазначає Гарадзенська Вісна. Зараз Віктора Ламеко тримають у СІЗО в місті Барановичі. Варто відзначити, що він відомий своєю активною позицією раніше він представляв інтереси підприємців з Городненщини в судах різних інстанцій та мав конфлікти з податковою службою. Нагадаємо, лідери країн Балтії та Польщі обговорять закриття кордону з Білорусі. На порядок денний виставлено не тільки проблему ЧВК Вагнер, але й питання нелегальної міграції та контрабанди. Ці проблеми можуть стати підставою для посилення граничного контролю. Закриття залізничного транзиту викликає опір у мінську. Проблеми з зерновими врожаями також накладаються на економічну ситуацію країни на цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал посилання в описі.